комусь потрібна реабілітація 2-3 тижні, а хтось на ньому може бути пожиттєво після важких ускладнень. Ось такими кисневими концентраторами можна скористатись безкоштовно. Цей прилад потрібен для хворих на коронавірус або тих, хто вже перехворів та потребує терапії. Людина, яка перехворіла ковідом, вона через 2 тижні вже не є ковідною хворою. В неї вже імунітет, вона не заражає людей. Але вона може бути киснезалежною 2-3 місяці. Тримати людину в лікарні лише для того, щоб вона дихала киснем, 2-3 місяці – це неправильно. Рівненська волонтерка Вікторія Шинкаренко допомагає людям, які потребують кисневої терапії. Усього благодійна організація на Рівненщині має 30 кисневих концентраторів та 1 апарат неінвазійної терапії. Додає, прилади постійно в роботі та не бувають вільними. Останніх 4 дні – це просто якийсь жах, навіть коли місць в лікарні не було, такого попиту на них не було. Це з 7 ранку до 12 хтось дзвонить і просить кисень. Тобто ми їх У нас немає зараз, щоб вони десь стояли. Концентратори у волонтерів можна отримати за довідкою від лікаря, каже Вікторія Шинкаренко. Олександр бере прилад для своєї матері. Нещодавно вона перехворіла на коронавірус. Перехворіла, так. Зараз вона лежить, вже ковіду немає, але без кисню не може. І потрібно, хочуть звільнити місця, щоб інших людей лежить, а вдома вона не може без кисню. Уряд надає Рівненщині понад 20 мільйонів гривень на кисневі концентратори. Закуплять їх для первинної ланки надання меддопомоги, тобто для колишніх поліклінік. Такі концентратори мають бути розподілені по закладах первинної медико-санітарної допомоги різних форм власності, які уклали договор з Національною службою здоров'я та яку надають медичну допомогу на первинній медико-санітарній ланці і мають відповідну ліцензію. Концентратори, які закуплені управлінням охорони здоров'я, ціна складає 35 тисяч гривень. Тобто це найнижча ціна, по якій закуповуються концентратори у нашій державі. Утім, з такою ціною не погоджуються рівненські волонтери, які мають досвід роботи з приладами. Вікторія Шинкаренко зазначає, обладнання можна придбати дешевше. Один кисневий концентратор зараз коштує 25 тисяч гривень. Раніше ця ціна рік назад була і по 45, їх взагалі неможливо було навіть купити, маючи кошти. За словами очільника профільного управління Олега Вівсяника, інформація про закупівлю є відкритою та відображеною на порталі «Прозоро». Нині на Рівненщині у профільних лікарнях є 478 кисневих концентраторів. Лілія Налапка, Богдан Корбяк, телеканал ITV.